Аби привітати кохану дружину, дівчину, маму чи сестру з 8 березня, тернопільським чоловікам доведеться витратитись. Квіти, які користуються найбільшою популярністю, а це тюльпани і троянди, напередодні свята подорожчали. Якщо за тюльпан доведеться заплатити на 2 гривні більше, то троянда подорожчала на 5 гривень. Роза трошки, скажімо так, відносно подорожчала, тому що це не від нас залежить. Ми там беремо на гуртовні в Києві, у нас квітка київська, тюльпанчик також вже вирощують на Україні, там Львів, біля Львову, Золочів, отаке. Тюльпанчик теж свіжий, тюльпан зараз знаходиться, скажімо так, в ціні 10 гривень, ну, 9-8, ну, скажімо так, який тюльпан. Якщо він трошки коротший, це він дешевший. Якщо він вищий, якісніший, то він дорожчий. Троянда – символ кохання, а її колір може розказати багато. Наприклад, жовті троянди дарують на знак дружби. Темно-рожевими можна висловити подяку, вдячність. Світло-рожеві найчастіше купують молодим дівчатам. Білі та червоні троянди символізують вічне кохання. Кількість квітів у букеті теж важлива. Одну квітку найчастіше дарують на знак уваги. Трьома можна висловити повагу, 5 означають визнання, а 7 і більше дарують коханим жінкам. Наприклад, так як на Валентина було, що хлопець дівчині купив 125 штук червоної рози. Ну, є, звичайно, що і по одній розочці. Більшість, скажімо так, чоловіки жінкам купляють або якусь композицію, наприклад, з орхідеї, там щось такого, або дійсно троянди. Самі більше беруть 8-го числа зранку або 7-го вечора. Поряд із традиційними трояндами і тюльпанами попитом у ці дні користуються цикламени, орхідеї, хризантеми, маргарити та гербери.